Нафтогаз. Що він із себе представляє? В першу чергу, на що ми звернемо увагу? Звичайно, класно було б, якщо в мене було на чому малювати. Ну, будемо намагатися малювати за рахунок рук. Да, був би класно, якщо б був би маркер. І... А у нас є фліпчарт? Або і фліпчарт. Ми це було б дуже класно. Пошукаємо, так. Бо це, знаєте, треба усвідомлювати великі цифри і такі фундаментальні моменти. Це та історія, яку у нас намагалися протягом останніх, напевно, 10-15, якщо не 20 років, приховувати від населення. І під красивою такою, знаєте, з вивіскою «Будемо продавати газ для населення дешевше, аніж для промисловості». Насправді, це цинічна була, цинічна, ну, я би сказала, навіть зрада свого народу. Тому що під цим гаслом ми збільшували навантаження держави у вигляді дефіциту Нафтогазу, а це ті гроші, які ми, кожен з нас, платник податків, просто виймає і віддає кожного року, Ми починалися... люди довірливі, тому вся ідея в тому, можна голосувати за будь-який документ, головне сказати перед ухваленням правильні речі, які потрапляють в новини. Меседжі. Хто ж читає ці документи? Ну, ніхто не читає цього документа, звичайно. Ну, навіть там я не багато знаю... цифр страшно, дві сторінки прочитав, все, кінець. Я би ще, знаєте, провела такий іспит депутатам там, по ключовим статтям, задати їм питання, вони взагалі знають от порядок цифр, про які йде мова, і порівняння хоча б бюджет на 2015 рік і бюджет відповідно на 2014. Ну, це таке питання. Да, це дуже хороша ідея, можете як ви, журналісти, підійти та в кулуарах когось небудь спитати. Хто там особливо, знаєте, каже про те, що тут треба скорочувати, треба тут підвищувати, та-та-та-та-та. А ви задайте конкретне питання. А наскільки, в якому об'єму, на яку суму і скільки ж воно було в минулому році. Ну, то таке. Є помічники, вони ж роблять цю роботу. А ми, фракція, майже без помічників, тому все своїми руками робимо. В будь-якому випадку, Нафтогаз. Так от, у нас Нафтогаз володіє 100% компанії, яка називається «Укргазвидобування». Це державна компанія, яка видобуває порядка 15 мільярдів кубометрів газу. І у нас, ми кажемо, що і населення споживає приблизно той ж самий об'єм. І в принципі, якщо керуватися такою логікою, про яку нам розповідали все наше життя, то весь газ, який мав би йти по тарифу суттєво меншому, в сотні разів меншому, аніж ринкова ціна на газ, а це була ціна імпортного газу від Росії, то дефіциту у Нафтогазу не потрібно було, ну, він не повинен був би накопичуватися. Фактично, ми самі видобуваємо скільки споживає українське населення? Скільки ми споживаємо. Але отут починаються якраз нюанси і деталі. А чому нюанси і деталі? Тому що з 15 мільярдів кубометрів у нас насправді тільки 13 іде на потреби населення. Бо решту видобувають за так званими договорами спільної діяльності. Ці договори спільної діяльності між приватними компаніями і компанією «Укргазвидобування». І єдиною фактично там, окрім функції інвестування або задачі інвестування цих приватних інвесторів, це продаж газу на ринку. Під зобов'язання під інвестувати гроші в збільшення видобутку. Ну, він фактично у нас там не збільшувався. А щоб ви прекрасно розуміли, ну, от уявіть собі, у нас з вами є сад яблуневий, от ростуть яблука. Яблуневі там дерева, так? І ви кажете, отут частинку я віддаю приватними партнерами. А він має партнері. Збільшувати цей сад? А він, типу, має його збільшувати врожайність. Ну, але врожайність залишається на більш-менш на тому ж самому рівні. І ви кажете, от той, який мій, як держави, от я це все продаю по заниженій ціні. А от тут, через те, що вони мені підтримують мій сад в хорошому стані, от вони туди вкладають гроші, тому вони і мають право продавати за ринковими цінами. Виникає у нас дефіцит 2 мільярди кубометрів. Це перше.
Тепер у нас є ще одна така компанія, також тепер вже частково державна – «Укрнафта», де у нас 51% належить компанії державі, да? А 49, ну там не 49, 43% належить групі «Приват». За всіми правилами ринку, верніше сказати, ті правила, які у нас в державі існують, газ, який видобувається цією компанією, мав би йти на потреби населення, знову ж таки, за заниженим тарифом. А у відповідності до аудиту Рахункової палати, який в мене якраз був, на основі якого я зробила запити в Генеральну прокуратуру і міністру нашої енергетики. Можете ще раз суму повторити в «Укрнафті»? В «Укрнафті» у нас загалом видобувається 2 мільярди кубометрів. Ага, 2 мільярди ще. Да, ну приблизно. Зараз 1,9, починали вони з 3,5, а зараз у них навіть ще зменшився видобуток до 1,9. Ну, тим не менше, він весь цей видобуток іде в компанію «Дніпроазот», які контролює, знову ж таки, група «Приват», і всі ці об'єми, які видобуває ця компанія, які мали би йти на потреби населення, вони йдуть в, для приватних потреб. Да? Відповідно, у нас ще 2 мільярди, які ми мали би як, ну, як держава отримати, ми їх не доотримуємо. І, відповідно, у нас знову ж таки не б'є об'єм, скільки ми споживаємо, і з об'ємом, який ми видобуваємо. І що тоді «Нафтогаз» робить? Він іде в Росію із протягнутою рукою і каже, будь ласка, продайте нам газ, бо нам його не вистачає. Нам не вистачає його для населення, і його нам не вистачає для потреб промисловості. На сьогодні, от за результатом 2014 року, через от такі маніпуляції дефіцит «Нафтогазу» 128 мільярдів гривень. А чому він виникає? Тому що насправді держава має оцю недоотримані об'єми компенсувати «Нафтогазу», які мали б іти населенню. Бо він продає далі в облгази, в теплокомун, всякі ці підприємства, знову ж таки, за заниженою ціною. Але ж він перекриває це газом, який дорогий, більше 350 доларів, які він закуповує. І у нас борг «Нафтогазу» росте, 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 росте. Ми населенню продаємо не за ринковою начебто ціною, але насправді вона відображається от в цих всіх боргових накопиченнях, бо що відбувається? В результаті в будь-якому випадку платить саме населення, тому що це все закладається в бюджет. Да, населення в будь-якому випадку буде вимушене за це заплатити в тій чи іншій формі, бо «Нафтогаз», він фінансується через такий інструмент фінансовий, як ОВГЗ, да? Тобто це облігації державні. І от опускаються державні облігації, вони йдуть в статутний капітал «Нафтогазу», покриваються його видатки, але це все є навантаження на гривню. Чому, думаєте, нас стрибає так насправді курс? Окрім всього іншого, тому що 128 мільярдів гривень у нас дефіцит «Нафтогазу». Його якось треба покрити. А покривати як? А ще він має платити півтора, від півмільярда до мільярда гривень доларів кожного місяця за газ. Це все підкривається тим, що друкуються гроші. І після цього у нас починає зростати курс. Тобто це... Скільки можна зекономити, якщо прибрати цю схему? А тепер яка цікава схема? «Укргазвидобування». Якщо ми кажемо, і це те, що ми записали в нашій коаліційній угоді, вирівнюємо ціни для всіх, робимо абсолютно однакові. «Укргазвидобування». Зараз ціна на газ 5900 без ПДВ на ринку, ну середня. А продає воно «Нафтогазу» цей газ за 369 гривень. Ну, ви бачите, да? Тобто різниця суттєва. Уявимо собі, що ми її вирівнюємо. Тоді ми з вами, у нас є такий податок, податок на надра, які платять всі газо- і нафтовидобувні компанії. Ми
уявимо, що з 1 січня у нас збільшується ціна на газ для всіх, за умови, що у нас забезпечується адресні допомога кожній сім'ї у зв'язку з збільшенням ціни на газ. Це також те, що ми прописали. Бо раніше у нас гроші йшли через Нафтогаз, через облгаз, і там також є свої махінації. Це також, знаєте, для окремого ефіру, для того, щоб дійсно взяти флітчарт, який нам обіцяли, і все це намалювати. Ну, ми це зробимо. Богдан не знайшов. Наступного разу. 13 мільярдів, які в нас зараз є точно, бо спільна діяльність – це, знову ж таки, окрема тема, це там, де наші сидять олігархи, вони не хочуть сповзати з цього, знаєте, як це сказати, джерела постійного мега-маржинальності. Там гроші заробляються шалені, фактично нічого не вкладається. А це, між іншим, також наші з вами гроші. Це наші з вами активи, які були створені ще з радянських часів. Так от, 13 мільярдів множимо на 5 до 500, множимо зараз податок на надра 55%. Я в цифрах заплутався трошки, але все одно. 13 мільярдів помножити на 5900, ага. Це ціна на газ за 1000 кубометрів, це та ціна, яка зараз на ринку. Помножено на 55%, це зараз податок на надра, це 42 мільярда гривень. 42 мільярда гривень надходжень в бюджет. Далі, це не все, але не буду зараз вас, знову ж таки, перевантажувати цифрами, повірити мені на слово. Ми можемо ще заробити на податку на прибуток з цієї компанії, тому що при ціні 5900 у нас собівартість, вона суттєво менша. Якщо ми вже зараз продаємо з Укргазводобування за 369 гривень кубічний метр, то ви можете собі уявити, навіть якщо у нас собівартість 1500 за кубометр. 5900 мінус 1500. Ви ще не озвучили такі цифри? А нагадайте, який у нас дефіцит державного бюджету в цей момент? Скільки нам бракує до повного щастя? Так от про це ж йде мова. Значить, якщо ми візьмемо чисто видатки і доходи, то там десь приблизно 51 мільярд. Але ще до того треба додати закладений тут вже також зазначений дефіцит Нафтогазу 31,5 мільярда. І плюс тобто ще... від дефіциту треба відняти 31 мільярд і додати ще цю суму. То зараз, ще... зараз, почекайте. Так от, давайте ми закінчимо все ж таки із тим, що у нас є з вами дохід від Укргазвидобування у вигляді податку на надра, податок на прибуток, і тут найцікавіша ще частина – це дивіденди. Тобто, як коли ми з вами продали газ, ми заплатили податок на надра, у нас ще залишилося з вами валовий прибуток до оподаткування, заплатили податок на прибуток, і ще залишаються гроші. Взагалом, ми рахували, приблизно це буде від 50 до 57 мільярдів гривень загалом зі всіх податків на рік. Тільки з одної компанії. А дефіцит держбюджету в сумі виходить? А дефіцит держбюджету у нас з вами зараз намальований 51. Але я вам уже навела приклад, де ми можемо щонайменше ще 4 мільярда зрізати тільки по тим статтям, де ми доволі себе відчуваємо впевнено, що їх треба обов'язково різати. Нафтогаз просто золота жила виходить, якщо це... Так в тому всього справа, що тут... І коли ми взяли, коли я взяла оцей бюджет, я сказала, почекайте, де додаткові надходження, якщо ви показуєте, що дефіцит Нафтогазу зменшується від 120 мільярдів, які зараз є, 128, до 31,5. Це означає, що ви плануєте насправді вирівнювати ціни. Це ж те, що заявив Яценюк, що ми більше не можемо собі цього дозволити. Ми маємо вийти на ринкові ціни. Якщо ми ще уряд камікадзе теж. А? Ми ще уряд камікадзе. Да, ми уряд камікадзе, але тим не менш. То тоді де ці доходи в додаткові, які ми мали би побачити в догідні частині. Це з одного боку. Але з другого боку, ми ж розуміємо, що людям треба бути, здійснювати адресні оці, допомогу у зв'язку з збільшенням. Вони отримують більше відповідно квитанції за свої послуги, за комунальні. А тут також цікава ситуація. Ми, я і ще декілька депутатів прийшли до міністра Мінсоцполітики і сказали: дайте, будь ласка, нам суму, порахуйте, скільки потрібно буде державі додатково витратити грошей у зв'язку з збільшенням ціни на газ. Уявимо сценарій відразу на 100%. Нам досі ніхто не дав цих розрахунків. Ми не бачимо їх. То в цьому бюджеті у нас з вами нема точно доходів, і ми не знаємо, які будуть витрати.
Одні кажуть, що у нас в випадку, якщо збільшиться ціна на газ, буде катастрофа, бо не вистачить грошей. Інші спеціалісти кажуть, почекайте, з тим, що у нас зараз дефіцит Нафтогазу 120 мільярдів, навіть якщо нам треба буде, 128, перепрошую, навіть якщо нам треба буде, як це було заявлено, 100 мільярдів на те, щоб виплатити 100 мільярдів, виплатити цих адресних дотацій, допомоги, воно все одно виходить плюс 28 мільярдів. Тобто ми з вами зараз працюємо з документом, який до кінця не сформований. І я про це буду говорити. Тобто виходить, через те, що нам треба швидко ухвалити, якість шкутильгає просто по повній. Якість шкутильгає по повній. Але навіть тут не в якості питання. Ви сказали про уряд Камікадзе. Уряд Камікадзе вийшов би і сказав, збільшення ціни на газ, наприклад, з 1 січня, потреба в допомозі людям отака, доходи такі. А вони цього не роблять, вони бояться. Вони бояться прийти і розказати правду, от показати всю цю картинку, от для чого потрібен був флипчарт, щоб люди просто побачили. Тобто ми це зробимо, коли в мене буде трошки більше часу вільного, то було б класно намалювати, знаєте, от всю цю схему, так от, щоб люди побачили, що, перепрошую, але в нас, ну, нас обманювали, нас реально обманювали декілька років. Причому це було дуже цинічно. В заключенні можу розказати вам ще про одне джерело надходжень для бюджету. Компанія «Укрнафта», зараз. Де у нас група «Приват». За нашим законодавством, це акціонерне товариство, за нашим законодавством, для того, щоб мати можливість виплатити дивіденди, нам необхідно, щоб був кворум, а кворум у нас 60, більше 60% акцій треба зібрати, да, ну, голосуючих. У нас на «Укрнафті» накопичилось на сьогодні приблизно 2 мільярди гривень, які можна було б спокійно би направити в бюджет. Але ми не можемо цього зробити, бо блокується це рішення партнерам, тобто представниками групи «Приват».